добрий день. Добрий день. Ми до вас в гості. Ласкаво просимо. Хошкін Денис. Сьогодні ми в гостях в Лілії Дерман, дизайнерки одягу. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, що ми сьогодні будемо готувати? Ми сьогодні з вами будемо готувати традиційну кримсько-татарську страву бурма. Цю страву часто коштувала у своєї тьоті, у рідної сестри мого відчима, батька, і там вона готувала різні варіації бурми з різного тіста, з традиційною начинкою і з менш традиційною начинкою. Наприклад, з тиквою готувалася бурма. Смачно. Туди додавалися горіхи, цукор, і це все так само запікалося і дуже-дуже смачно виходило. Цікаво. Ну що ж, почнемо. З чого потрібно починати? Да. Починати потрібно з тіста, зазвичай, тому що його треба підготувати і дати йому трошки відстоятися. Що ми вже зробили з вами? Тісто може бути пісним. Я ще бачила, як готується з листового тіста. Це більш калорійно, але теж дуже смачно. А начинка готується дуже просто. Давайте приготуємо. Тому ми починаємо з начинки. Традиційно начинка складається з фаршу. Це може бути телячий, може бути фарш з баранини, цибулька і сіль. Можна додати перчику. Цибулька додається теж за смаком, тому що чим більше цибульки, тим більш воно виходить соковите. Часом ще хазяйки додають до такого традиційного фаршу картопельку. Ми можемо почати з картопельки, натремо її. Так, і можна на крупну тюрочку, не потрібно робити на таку велику, бо воно сік дуже багато пустить. Я думаю, нам вистачить грам 400 фаршу. Можна було б, з урахуванням того, що ми беремо картопельку, можна було б брати і менше фаршу. Так, я вам передаю. А я буду нарізати цибульку. Хвостик залишаємо, бо мене так вчив мій відчим, що коли хвостик залишається, тобі зручніше тримати. При нарізанні, так? При нарізанні просто зручніше тримати. Такий. Да. І я вже настільки так звикла, що я постійно користуюсь цією опцією, бо воно тримає цибульку докупи. Але це така індивідуальна історія. Кому як зручно, насправді. Я цю страву люблю ще готувати, тому що якщо, наприклад, там до мене приходять гості, треба швиденько щось, але з мінімальними зусиллями приготувати, але це має бути ситно. І багато доволі виходить, така страва. Так, тому це дуже зручно. Можна посолити спочатку цибульку, її трошечки пом'яти. Не обов'язково, але я так роблю. Трошечки. Далі додаємо фаршу. Завтра повезу на роботу пригощати колег. Розкажіть, де ви працюєте, якщо вже про колег почалась мова. Я завідувач кафедри дизайну та образотворчого мистецтва. Навчаю студентів дизайну, різного дизайну одягу, дизайну середовища, графічного дизайну. Так. Я знаю, що ваша любов, власне, не знаю, наскільки до дизайну, саме до дизайнера одягу ви прийшли не так давно. Ні, давно насправді. Так, я дизайном одягу займаюся з 2009 року. Раніше я робила костюми для шоу, для цирку, для танців. І якраз в день початку повномасштабного вторгнення я мала здавати велику кількість костюмів на великий міжнародний фестиваль. І частина з них згоріла. Більше, найдорожче. І, власне, я після того
Робила ще буквально декілька замовлень, але вже щось я не могла. Настрій не той, і я почала шукати, що робити далі. Бо я без мистецтва не можу, без дизайну теж. І я почала робити спочатку головні убори чоловічі з каракулю, а потім почала робити феси. А зараз я роблю вже і коранкапи, і одяг сучасний, кримсько-татарський. І так я знайшла для себе таку нове дихання, скажімо, відкрила. Так, наш фаршик готовий. Так, і тепер ми вже переходимо до другої частини, ми будемо працювати з тістом. У нас тісто було підготовлене накрито. Тепер ми з вами його розкатаємо, підготуємо для того, щоб можна було начинку туди вкладати. Ви бачите, що приготування фаршу у нас зайняло недовго. Знову ж таки, це сьогодні в нас є можливість піти і купити вже готовий фарш. Ми можемо піти і купити з вами готове вже тісто і скоротити процес майже вдвічі. Наша з вами задача розкатати дуже тоненько тісто. Для цього краще, звичайно, використовувати більшу каталку, чим в мене. Це маленька для таких речей, незручна. Але чим більше площина качалочки, тим краще, бо бажано, щоб листочок був дуже тоненький. Так, я залишу це в такому вигляді. І ми можемо взяти, треба розтопити буде маселко. Тепер ми беремо наш фарш і стараємося його він на всю площину. Рівномірно викладаємо. Його багато, тому ми не будемо шкодувати. Так, ми досить щільно поклали нашу начинку. Тепер скручуємо охайненько і скручуємо ось так равлик. Так, дивіться, яка в нас бурмичка вийшла. Гарний такий равлик. Закручений. Ставимо десь на 200 градусів і орієнтовно на хвилин 40. Поки, власне, бурма випікається, пропоную провести коротке бліц-опитування. Давай. Готові. Добре. Крим для вас – це місце, відчуття чи люди? Мабуть, все одразу. Який запах у вас асоціюється з Кримом? Кава і запах чебіреків жарених. Що вас надихає як дизайнерку? Люди і природа. Море чи гори? Це права чи ліва рука, я не знаю. Для мене Азовське море, я так за ним скучила. Контактувала з морем, просила забрати в нього негатив, якусь важкість на душі. Але гори теж невід'ємна частина мене, тому що я, будучи ще школяркою, обійшла всі Кримські гори. Ранок на морі чи вечір? Біля моря? У мене було і те, і те. Але світанки – це, мабуть, щось більш особливе для мене, тому що це про народження нового дня, про надію, про майбутнє. Так, що, викладаємо.
смачненько так воно. Так, так, можна Клас. додати. Клас. Власне, дякуємо вам. Це було дійсно і Будь цікаво, і смачно. Будь ласка. Дякую. Так що надихайтеся і готуйте разом з нами.